7.00, прямий ефір. І на телеканалі Віта з'являється ранкове шоу «Світанок». Він і це наша улюблена. Доброго ранку тобі, бадьорості. Одразу тобі з екрану насипаємо, віддаємо. Ура-ура. Каріна Чайковська, Роман Гах на цьому тижні з вами. І багато в нас цікавих тем, актуальних дискусій попереду. Не зрозуміло, що бадьорості, цікавої інформації і веселощі. Сьогодні 8 жовтня, понеділок, друзі, саме час прокидатися, активізуватися і займатися гарними і корисними справами. Перед тим, як я розкажу, що коїлося в нас в студії перед початком ефіру, хочу нагадати, що сьогодні відзначається два гарних і чимось навіть протилежних свята, тому що сьогодні відзначається День художників і День юристів. Одні творчістю займаються, інші зовсім не творчі, але тим не менше виконують купу корисної роботи, яка викликає дуже багато суперечок. Ну, юристи, я думаю, вони також творчі іноді мають підходити до своєї роботи, також ловити свою музу, щоб захищати певні права, все таке інше. Ну, а вчора був День вчителя. До речі, також у нас догін. Поздоровимо усіх вінницьких вчителів, вам натхнення і вдячних, зрозуміло, що вихованців. Ну, і юристів сьогодні, і також художників. Зрозуміло, що зі святом не забудьте поздоровити, привітати. Ми сьогодні про це будемо неодноразово згадувати, тому це все, друзі, попереду. А ось щодо дискусії, яка нас тут розвернулася за кулісами, гречень. У нас сьогодні тема ось до Дня юриста. Ми вирішили поговорити про шлюбні контракти. Здавалось би, за кордоном, так, європейська нормальна практика. Чи проживається вона в Україні? Як ставляться до цього українські чоловіки та жінки? Як виявилося, хвилин 5 назад, під час нашої розмови, що не дуже на нас проживається, ось розділився нас тут лагер навпіл, чоловіки всі сказали так, чому ні. Чому це совкове виховання, коли чоловік нібито має гордо піти з одним пакетом кросівок, там трусиків і всього іншого, і залишити все своїй колишній обраниці. За кордоном все по-іншому, для цього і пишеться контракт. Що забирають люди, як вони це все ділять? Я пропоную, аби ми трошечки зробили це більш справедливо, опитати не лише тих, хто в нашій студії є. Ми опитали ще й вінничан, ще й тих, хто нас дивиться. Ми запитали на нашій сторінці у Фейсбуці. Що ви думаєте стосовно шлюбних контрактів, за ви чи проти? Пишіть свою думку, ми її почитаємо і зробимо свою статистику. Будемо намагатися бути об'єктивними. Так, отож, хто підписав контракт з погодою, ми точно знаємо, це Наталія Павленко. Її думку щодо шлюбного контракту ми запитуватись не будемо, тому що я її вже знаю. А я скажу тобі так, я хочу подякувати тобі. Мені здається, що не я підписувала контракт, а ти. Погода ж, дівчинка, шлюбний контракт. Я не знаю, що ти їй пообіцяв. Але вона цього тижня буде слухняною дівчинкою, так? Слухняна дівчинка. Ну, давай, розкажи, як то моя дівчинка буде себе погодити сьогодні, як мінімум, залишаємо тебе зі глядачами. Тобі слава. Доброго ранку, друзі. Контракт з погодою підписано. Цього тижня вона обіцяє бути теплою. Наразі стовпчик термометра піднявся до 9 градусів тепла, вологість 90%, атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 5, а максимальна 25 із позначкою плюс. Цей день обіцяє бути сонячним зранку і хмарним вже в другій половині дня. І максимальна температура сягне 20 градусів із позначкою плюс. На цьому у мене все. Вам бадьорого і чудового ранку. І зустрінемось в наступному випуску. А наступний випуск, ви знаєте, за півгодинки. Отож, Наталія пішла виконувати свою роботу. Скоро з нею вже побачимося. Ну, а ми якраз розпочнемо з приємного, розпочнемо з привітання юристів, які сьогодні, нагадаю, відзначають своє професійне свято. І є відео, яке ми синхронно зробили з Каріною, в принципі, але вона сьогодні поступилася мені за контрактом. Тому зараз ми його подивимося. Я думаю, в цьому відео багато юристів впізнають себе. Ось такий образ типового юриста і тих ситуацій, в які він потрапляє. Зі святом вас! А ось бухгалтеру. Отож, юристи, вас зі святом. Зрозуміло, що юристи зустрічаються з чим? З багатьма документами, зокрема, і шлюбними контрактами. За кордоном, в європейських країнах, зі світових країнах ця практика більш часта, але, як каже статистика, в Україні за останніх 10 років, в принципі, також це до нас потрішечки доходить. І не в останню чергу за рахунок саме іноземців і таких міжнаціональних шлюбів. Отож, з набранням чинності сімейного кодексу, який
набрав чинності у 2004 році, нотаріуси в тому ж році, в 2004-му, зареєстрували лише 476 шлюбних договорів. Сьогодні по всій Україні, по всій Україні, так. Сьогодні ж ця цифра зросла в 4 рази як мінімум, щорічно. Тобто, за статистикою, щодня українці укладають близько 5 контрактів, саме шлюбних. Найчастіше умови сімейного життя обговорюють жителі столиці, Одеської області, в Сумській і Миколаївських областях договори ці не користуються популярністю. Зараз якраз ви бачите на своїх екранах ось цю статистичну інформацію і можете подивитися по областях, власне, де і як за останніх 10 років, де частіше відсотково так складаються шлюбні контракти. Ну, вінничани також довіряють, так, в стосунках. Не дуже багато цифр бачимо. Ой, я тебе познайомлю з багатьма своїми друзями, яким передаю привіт, які повністю з тобою зараз не солідарні. Довіряй, але перевіряй, сказали б вони. Ті люди, які залишились без квартир, автомобілів, пацани, нічого, все нормально, у вас все вийшло, молодці, висновки зробили, але краще, щоб вчитися на чужих помилках. І я такої думки. Продовжую щодо статистики. Зростаючу популярність договорів, на думку фахівців, якраз ці договори стримують суспільні, ламають, верніше, суспільні стереотипи, які проголошують, що укладення контракту неминуче призведе до розлучень. Не завжди це так. Навпаки, якщо вже станеться якась ситуація, швидше і простіше буде розділити те ж саме майно, набути або спільно, або окремо, кому залишаються діти, яка частина фінансів набутих відходить дітям. Тобто немає цих знищення, цих тотальне знищення нервових клітин, все юридично підтверджено. Ось для чого, власне, це і є договір, як мінімум. На думку юристів, пропозиція укласти шлюбний договір – це не прояв недовіри або безперспективні шлюби. Це, перш за все, законний спосіб взяти на себе відповідальність за відносини. Обумовити відносини до обміну обручками часто прагнуть саме іноземці, про що я і сказав, які беруть дружини українок. Серед українців до такої практики вдаються вже заможні женихи старше 30 років. Тобто вже морально і матеріально люди, які відбулися. Тобто вони вже думають, що вони роблять. Як правило, молодята ділять нерухомість і цінності, обговорюють зміст батьківства, так, як хто і що має які обов'язки нести, а також звіти про сімейні витрати. Тобто це також прописується в шлюбі, що не я заробляю, так? Спочатку витрачаємо твою заробітну платню, а потім кожен свою. Так? Чи має бути якийсь сімейний бюджет і все таке інше. Ось, наприклад, чоловік може зобов'язати дружину ощадливо ставитись до сімейного бюджету, ввести облік покупок і інформувати його про витрати, а не лише по смс-кам, коли тобі приходять з твоєї банківської картки, і ти можеш вивчити географію її сьогоднішнього дня. Далі, дружина може зобов'язати, наприклад, чоловіка забезпечувати проживання сім'ї окремо від батьків. Тобто, так, вона в пункті каже, що давай, щоб наша сім'я нормально існувала, не будемо жити з батьками. Так, ну ми їх любимо, але все ж таки дистанційно маємо, так, маємо дистанційно їх любити. Ми їх будемо більше любити, ніхто не буде вмішуватись в наші відносини. Ось саме такий пункт можуть також вписувати. Ну не можуть, а вписують українці. Ага. Також, наприклад, вписували українці такі пункти, з ким житимуть діти, ну в разі розлучення. Є і такі моменти. І згідно із законом, подружжя не може вносити в договір пункт про виконання подружнього обов'язку. От які хитрі ці чоловіки? Це не хитрі чоловіки, я кажу тобі за тобто, закон. Тобто, ти йому маєш звітувати, що, коли, де купила і за скільки. Я ще раз повторюсь. А він тобі свої функціональні здібності продемонструвати, ну от, хоче демонструє, хоче ні. Спеціально для Каріни і усіх солідарних з нею глядачів. Повторюсь, згідно із законом, це не чоловіча забаганка. Згідно із законом, подружжя не може вносити в договір пункт про виконання подружнього обов'язку і санкції за відносини на стороні. Проте іноді юристи, які сьогодні святкують своє професійне свято, радять викласти свої вимоги на папері поза рамками шлюбного договору. Тобто така розписка, яка додається до контракту. Бачиш? Всі пишіть розписки. Жіночки, почули мене, так? Ось. Папірець йому підносите, біля сніданочку кладете, кажете, там така щось підписала. Ось дивись, я би просто вніс би в шлюбний договір як мінімум один пункт, щоб не було якраз якихось сварок. Просто, щоб був такий пункт. От ти спочатку сядь напроти мене, дослухай мене до кінця, а потім вже роби висновки. А не я сказав лише А, а ти вже подумала про я.
Бо кращий захист – це… Це… А навіщо захищатися? Навіщо нападати? А? Роман, у нас дуже мало ефірного часу. Я думаю, вже потрібно оголосити рубрику «Публічна камера», де вінничани розкажуть, що вони думають з приводу шлюбних контрактів. За чи проти, зрештою? Давайте послухаємо. Як ви взагалі ставитесь до шлюбних контрактів? Чи потрібна ця річ, чи ні? Ну, взагалі-то це річ, яка, можливо, унеможливлює, знаєте, якісь подальші проблеми. Якщо люди особисто довіряють один одному і, в принципі, на майбутнє хочуть якісь свої певні плани, ну, не плани, а свої речі, чи вберегти, чи щоб не виникало якихось інших питань, то… Ви підписали би такий контракт? Я підписала би. Ну, звісно, це вимагає уваги певної і певних знань, мабуть, для того, щоб обговорити і підписати якісь певні умови. Взагалі-то я не проти. Як ви ставитесь до шлюбних контрактів? Напевне, негативно. А чому негативно? Тому що, ну, якби кохання не повинно бути якось оплачене чи ще щось. Потрібно, щоб були почуття. Ну, якщо є почуття, є любов взаємна, але, наприклад, кожен з вас хоче вберегти свої кошти, своє майно, як в разі розлучення. Тоді це вже не кохання. Якщо переймаються у разі розлучення, про яке розлучення може йти мова, коли люди кохають один одного. Ви підписали би такий контракт? Ні. Це розумно. Розумно. Чому? Ну, тому що по статистиці 70% шлюбів, так? Закінчується розлученням, так. І застрахувати себе це, ну, це розумно. Ніхто не застрахований від того, що ваш брак все-таки розпадеться, і потрібно мати якусь страховку. Грошову страховку? Ну, типу, то, що ваша жінка не забере половину всього вашого майна. Вона ж прожила кращі роки життя з вами. Ну, це по закону, ну. По закону України, а по моральному закону я би засумнівався. Навіщо такі взаємовідносини, якщо вони потребують якихось контрактів і певних підписів і певних вагань, так? Що людина може просто втекти з твоїми грошима чи, наприклад, розділити все твоє майно. Ну, не знаю, можливо, ми якось судимо по собі, що ми нормальні, адекватні люди і так би не поступили. Ну що ж, розділяються думки в публічній камері. Як ви ставитесь до шлюбних контрактів? Нормальна це практика, це дійсно натяк на недовіру, чи навпаки, ось здорова така європейська нормальна практика, коли люди ставляться до відносин, дійсно, як до партнерських відносин і розділяють почуття та матеріальні блага. Пишіть на Фейсбук, на нашу офіційну сторінку «Світанок ТВ». Зазвичай всі ці історії з шлюбними контрактами, вони пов'язані з великими сумами доходів чоловіків. Так вже якось склалося. Але наступна історія буде якраз про забезпечену британку, яка вирішила позичити своєму бойфренду 50 тисяч фунтів, аби він одружився із нею. Така вже плата за кохання. Ну, вона собі так думала. Але тепер її судять і звинувачують у переслідуванні колишнього бойфренда, ірландського режисера Жарлота Райса. Слідство довело, що британка змусила чоловіка підписати контракт, за умовами якого вона позичила йому 50 тисяч фунтів, а натомість вимагала, аби він на ній одружився протягом року. Регулярно телефонував їй і завжди відповідав на її дзвінки. Це взагалі дуже важливі дрібниці. Майже так і вийшло. Після того, як ірландець перестав виконувати умови і відмовився брати її в дружини, вона почала мстити йому. І, за його словами, він дійсно підписав якихось два сумнівних контракти, але ніколи не мав намірів одружуватися з нею. Він думав, що це просто позика грошова, а виявилося, що це зобов'язання любити довго і вічно. В ході розслідування якраз було встановлено, що ірландець, не витримавши цих домагань нав'язливої жінки, переїхав, але це не допомогло, тому що вона поїхала слідом за ним і почала його реально переслідувати, куди б він не пішов і не поїхав. Суд попередив жінку про неприпустимість такої поведінки, і служителі Феміди прийняли сторону Райса, цього чоловіка, визнавши, що його життя через нав'язливість британки перетворилося на справжній кошмар.
ця історія може тільки довести, що купити когось за кошти не вийде. Якщо вийде на короткий термін, то зрештою все закінчиться фіаско просто. Ну, дивлячись на Інстаграм, я хочу сказати, що є чимало представниць прекрасної стації, які тільки чекають, щоб їх купили. І мені навіть здається, вони наче на вітрину виставляють, що пропонується, що пропонує лот, так, і які послуги. Ну, кожному своє. Отож, друзі, вам побажаємо справжніх відносин, справжнього кохання, щоб це все не сходилося до фінансового якогось моменту. Рухаємося далі. Нас на черзі кулінарка. Давайте поснідаємо, зробимо невеличку паузу в нашій жвавій дискусії. Після цього продовжимо говорити про шлюбні договори. Зрозуміло, що Віта кухар, ось так, все у нас просто, кухар ресторану «Вінницька Реберня» сьогодні готує в нашій компанії ваш пікантний салат сьогодні для вас. Усім смачного! Доброго ранку! Мене звати Віта Кухар. Ми сьогодні у Вінницькій Реберні приготуємо салат пікантний з соусами ананасу та манго. Для приготування нам потрібно мікс салату, перчик, помидорки черрі, оливки, моцарела, крутони, сіль, соус з ананасу та манго, запашна олія з додаванням прованських трав та часничка, оливкова олія та перчик. Заправимо наш мікс салату запашною заправкою з прованських трав та часничку. Добавимо сюди чорного перчику, трішки оливкової олії, додаємо оливки, помідорки черрі, болгарський перчик, трішечки це все підсолюємо і перемішуємо. Крутончики наші, моцарела, прикрашаємо проросшим зерном. Маленькі краплинки бальзамічного оцету. І на завершення ми поливаємо соусом з ананасу та манго. Сьогодні ми приготували у Вінницькій Реберні пікантний салат з манго та ананасу. Смачного всім! До зустрічі! Посмішкою вас сьогодні, і не тільки сьогодні, зустрічає ресторан «Вінницька Реберня». З посмішкою ми будемо продовжувати наш ефір. Сьогодні будемо говорити, знову ж таки, вже з експертами про шлюбні контракти. І не тільки, адже сьогодні день юриста, тому у нас юристи сьогодні будуть в гостях у студії. Все логічно у нас. Юрист Ольга Олексієнко та адвокат Наталія Красномов з'являться трошки пізніше в нашій студії. І якраз розставлю всі крапки над крапки, власне, в наших дискусіях і баталіях щодо шлюбного контракту. Всі за і проти, дізнаємося від та професіоналів своєї справи. За та проти, що нам сьогодні скажуть зорі, куди рухатись, куди не рухатись, що робити, що не робити, зрозуміло, що знає астроном Марія Левченко. Тому астрономічний прогноз на 8 жовтня. Понеділок – день важкий, похмурі колеги, шеф щойно на твої ноги встав. Сьогодні темна, безмісячна ніч, творять свої чорні справи маги, чаклуни. Сьогодні самий несприятливий день місяця, отож ніяких нових справ, займаємося лише повсякденними. Борг не беремо, борг не даємо.
Сьогодні наш захисник – це камінь Агат. Перекладі щасливий. І компенсувати цю таку несприятливу добу місяця можуть лише Терези, тому що місяць рухається по цьому дуже гарному знаку зодіака. Наш організм потребує чогось смачненького, жирненького, і дуже добре лікувати протилежний знак Терезі. Це Овен. Овен, який відповідає за нашу голову. Сьогодні ідеальними будуть всі пластичні, косметичні операції. Сьогодні ще й день Сергія Радонежського. А це значить, що сьогодні дуже добре розпочати сікти капусту. Вона буде надзвичайно смачною. І якщо сьогодні гарна погода, то кажуть, що ще 3 тижні теж вона буде гарною. Дуже добре почистити сьогодні нирки з допомогою листя смородини. Запарюємо 3 столові ложки стаканом окропу і протягом 20 хвилин настоїться, випиваємо. Дуже-дуже допомагає. Дуже добре сьогодні покращити пам'ять з допомогою постукувань долонями по дерев'яній поверхні. Постукуємо, барабанимо, і пам'ять покращується. І нехай всіх наших добрих справах нам сприяє розташування небесних світил. Прямий ефір ранкового шоу «Світанок» продовжить чергова серія пригод ведмедів. Зрозуміло, що це мультфільм для нашого юного глядача. Ну і новини в нас догін. Після цього побачимось. Вінницьке шляхове управління до зими готове. У цьому запевняє його керівник Володимир Чорновол. На підприємстві понад півсотні машин, які прибиратимуть місто. Автомобілі для розчистки доріг, трактори, міні-навантажувачі. До роботи вони можуть стати хоч сьогодні. Комунальники кажуть, минула зима показала, для розчистки доріг та тротуарів машин на підприємстві достатньо. А щоб це відбувалося оперативніше, цьогоріч вирішили запровадити новий підхід до прибирання снігу. Планують протестувати інший реагент для посипки доріг та тротуарів. Замість піскосоляної суміші на кількох вулицях використовуватимуть бішофіт. Ми не повинні зупинятися на місці, а повинні застосовувати різні технології, які би дозволяли створити комфортні умови на дорогах і тротуарах міста Вінниці, ну і, звичайно, менше здійснювати впливу на асфальтове покриття, в цілому там викиди в наші водні джерела. Вінницькі поліцейські врятували 20-річного самогубцю. Житель Шаргородського району через життєві негаразди намагався стрибнути з перил мосту. Близько 23-ї години патрульні помітили чоловіка, що сидить на перилах. Із ним зав'язали бесіду, намагалися переконати відмовитися від фатального кроку. На вмовляння юнак не реагував, нарікав на проблеми. Зрозумівши, що кожна хвилина може вартувати життя, поліцейські вирішили діяти. Згодом карета швидкої допомоги доправила чоловіка до медичного закладу. Першу автоматичну станцію муніципального велопрокату відкрили на проспекті Космонавтів. Всього у Вінниці їх 50 десятків. Для того, щоб скористатись послугою, потрібно завантажити на свій гаджет мобільний додаток та зареєструватися в системі. Самі ж байки антивандальні. Вони обладнані спеціальним замком, яким двоколісний кріпиться до станції. Перша година покатушок вартує 20 гривень, як і наступна. Третя і далі – 50. Оплата за прокат знімається автоматично із банківської картки. Також можна придбати абонемент на місяць чи сезон. Така послуга діятиме до перших холодів і снігопадів, тоді велики заберуть з вулиць. Поки що велопрокат працює в тестовому режимі. Це ранкове шоу «Світанок», яке існує і працює спеціально для вас, вінничани. Так, саме для вас, для того, щоб ви знали, що відбувається в нашому улюбленому місті. Ну, до речі, щораз прогулюючись вулицями, бачив чимало ось якраз вінничани, які беруть на прокат ці велосипеди. Це приємно, китаються прямо по місту, видно, що ця тема у нас проживається. Приємно, що ми можемо спостерігати, чи, можливо, погода навіть сприяє, що останні кілька днів якраз можна буде обкатати в прямому переносному сенсі цю нову систему. Вінниця розвивається, наше місто має чим дивувати і нас, і гостей. Так. Чи будуть крутити вас суглоби на погоду, чи не будуть, скоро дізнаємося, але те, що ми сьогодні розігруємо, воно знаходиться в руках у Каріни, це сертифікат до фітнес-клубу «Атом». Не просто сертифікат, а сертифікат –
на масаж. Отож, любителі приємних релаксуючих процедур, телефон студії 067-01-201-21. Телефонуйте хвилин за 20, і він може стати саме вашим. Сертифікатик з масажем вам задоволенням віддамо. Можливо, Наталія Павленко теж хоче розслабитися, але їй час трохи попрацювати. Випуск погоди в нас на часі. Наталія Павленко. Доброго ранку, друзі! Придумала закон, в якому забороняю погоді знижувати денну температуру повітря нижче 15 градусів тепла. І поки вона закону слухняна, наразі стовпчик термометра піднявся до 10 градусів тепла, вологість 90%, атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. Якщо порівнювати з минулим тижнем, то цей тепліше. Вітру майже немає, відчувається така ранкова прохолода. Якщо глянути на небо, то воно чисте, світле, без хмарок, однак сонечко поки на небосхилі не з'явилося, не прокинулось. Ранок обіцяє бути переважно сонячним, а ось в другій половині хмари таки налетять. Отож, очікую наш день хмарний з проясненнями, але без опадів. Максимальна температура сягне 20 градусів із позначкою плюс. На цьому у мене все. Будьте ввічливими і чемними, і зустрінемось в наступному випуску. Отож, гарний осінній погожий день сьогодні нас очікує. Наталя Павленко перевірила все на собі. Знаєте, як вдягнувся сьогодні по погоді. За півгодини побачимося з нею. Зараз пройдемо до цікавого. Повернемося до нашої тематики дня. Нагадаємо, що сьогодні не забудьте поздоровити усіх юристів з професійним святом. Ну і також зрозуміло, що художників, які сьогодні святкують. Щодо юристів, то у нас сьогодні виникла така дилема щодо шлюбних контрактів, чи приживуться вони, не приживуться в Україні. Тому ми долучаємо до цього і користувачів соцмереж, а саме активних наших глядачів, які пишуть на нашу сторінку у Facebook. Наше питання дня Надіжда Васильєва прокоментувала одним словом і одним смайликом. Вона написала, що ми жорсткі, і смайлик, який сміється, у кого навіть сльози з очей йдуть. Можливо, так питання подивувало, але воно може викликати різну реакцію. Або, можливо, це і відповідь на запитання, які б умови ви запропонували своєму партнеру. Вона написала жорсткі. Хто його знає, цю логіку дівчат? Хто його знає, так. І Надя, тому допиши, щоб ви зрозуміли, що ти мала на увазі. На запитання, як ви ставитесь до шлюбних контрактів, Андрій Збаржевський нам написав: «Я вас прошу, какие шлюбные контракты? О чем вы? Тут люди часто сделки на иные суммы совершают, закрепляя их рукопожатием. Для нашего менталитета, если рассматривать рядовые случаи, а не сделку, которая изначально оговаривается, понятие шлюбных контрактов, ну, брачных контрактов, что проведу на российскую мову, чуждо. У нас люди не привыкли юридически подходить к таким вопросам, а если еще и предложить его заключить, то могут обидеться и вообще брак отменить». Ну, и смайлики. Хто його знає, ну, ще є ряд коментарів, тому подивимося, чи думка зміниться. Влад Цепеш пише: «Ахахахаха, етака королєвої ігри, все індивідуально, якщо б мені було вигідно, то підписав би». А ще кажуть, що жінки, бачиш, меркантильні. Два сапога пара, знаєш, тут, тому вони і знаходяться. Можливо. Віталій Головенько: «Дуже вірний документ, але, на жаль, ще не прожився, а деякі сім'ї реально міг би і врятувати». 5 лайків є навіть так, під цією думкою. До речі, про шлюбні контракти сьогодні я вам дам підбірочку таку найоригінальніших на прикладі зірок світового шоу-бізнесу, де от якраз у них є пункти, які іноді і рятують шлюб, тому що розумієш, ні, буде кругленька сума, я краще не буду цього робити. Ну, від зіркових думок повернемося до думок пересічних вінничан, які пишуть, наприклад, Лора Сольвер: «Считаю, що нічого в этом зазорного нет, в избежание афер и обманов можно заключить. Если отношения честные и искренние, то нет ничего предрассудительного». Может так. Так, ось у нас дві дівчини, які проти. Лора Сольвар, наприклад, считаю, что ничего в этом зазорного... А, напаки, вона считает, что ничего в этом зазорном нет. В избежание афер и обманов важно заключить. Если отношения честные и искренние, то нет ничего предрассудительного. Ще важливо дуже слухати один одного в ефірі і в житті. Загалом тільки що я прочитала цю саму думку. А, ти ще раз це прочитала? А, я послухав. Ще кажуть, що жінки не слухають. Я загубився в думках, тому що так. Ну, щодо Лори, то я якраз і погоджуюсь, тому що якщо дійсно ти довіряєш, то чому б і ні?
якщо відносини і так прозорі і щирі. Так ось, хто негативно, точно, ось негативно у нас Ленка Балабуст і Маринка Кицюк. Так ось, Лена нам пише, негативно, я не розумію таких людей, а Марина, я проти. Всі ми ілюзії, всі ми ошибаємося. Нужно вміти довіряти любимим і вміти розійтись по-хорошому. Якби так ще було на практиці, то це було просто ідеально. Іванович, чи то Іванович Олександр пише, що він запропонував би пеню. Не знаю, зв'язку з чим би вона росла чи зменшувалась. Який допишіть пункт нам. Володимир Грицюк чомусь скинув трейлер до фільму «50 відтінків сірого». Я думаю, такий би пункт вніс би у шлюбний контракт. Чому би і ні? Ну і Вован Слободянюк, 50 на 50. Я так розумію, що це ділити всі обов'язки, всі турботи, всі радості. Ну ось цей контракт, я думаю, був би якраз би і ідеально. Про шлюбний контракт ми згодом поговоримо, пофантазуємо на пункт, який би ми внесли туди. Каріна вже сказала, що ось бачимо один одного слухали. Так. Окей, зараз ми будемо слухати наших юних вінничан. Рубрика «Діти про» у нас на черзі. До Дня юриста ми запропонували їм все ж таки сказати свою думку. Хто ж такі юристи? А саме цікаво. Ми попросили їх запропонувати якісь свої закони. І що діти нам назапроваджують, зараз почуємо. Скажи, ти знаєш, хто такі юристи? Да. Хто це такі? Ті, що всі документи вирішують. Вони виконують закони, які їм кажуть бос. Дуже серйозні дітки. І дуже багато вчаться. Це може бути той, хто ходить з всякими дипломами, паперами, і він вирішує, що хто має робити. Це такий дядько з галстуком, який рішає. Він бахкає молотком, щоб роботати всім. Щоб всі працювали, бахкає молотком? Так. Да. Це то, що заробляють гроші. Багато грошей вони заробляють? Так. Да. Який закон для діток ти би придумала? Для діток, щоб вони не скакали і не рушили. Якщо вони будуть скакати багато, то стіна може поламатися. Стіна може поламатися? Не треба, щоб діти стіни ламали. Я придумала закон, щоб всім діткам роздавали машинки. Я би придумала збирати іграшки. Ну, збирати іграшки – це ми як в групі збираємо. Ти придумала б, щоб всі дітки збирали іграшки? Чи щоб дорослі замість дітей збирали іграшки? Діти, замість мене. Я придумала закон, щоб більше слухати вихователі дітей. Вихователі дітей, а не слухаються вас вихователі, так? Так. Да. Вони не дозволяють просто так брати конфети. Щоб завжди було день народження. Кожен день? Так. Да. І кожен день подарунки приносять? Да. Теж хочу такий закон, щоб кожен день день народження. А, і щоб дозволяли брати цукерки, коли ми забороняють також. Ну, юні наші юристи, отакі закони від них, яка стосовно юристів, так, тьоті і дяді, які з галстуками, які з кроватками, рішають. Які рішають, вас знову ж таки зі свят. Молотком. Перейдемо до актуальних новин. Що коїлось на вихідних в соцмережах? Що ж там говорювали? Що ж дивувало у всіх представників планети Земля? Так ось, друзі, неземні уламки світил, виявляється, дуже дорого коштують. І потрібно нам дивитися під ноги іноді і дивитися, чим ми підпираємо двері.
тому що це може бути просто такий скарб. Реальний приклад вам. 30 років у одного фермера в Сполучених Штатах Америки, в штаті Мічиган, лежав собі камінець, який він підпирав двері. 30 років. Виявилося, що це уламок метеориту. Зараз розповім про це більш детально. Так ось, це підтвердили в Центральному Мічиганському університеті. Вартість камінця, називаємо його так, близько 100 тисяч доларів. Власник, який побажав залишитись невідомим, придбав його разом з будинком у фермера 30 років тому. Старий фермер розповів, що це метеорит, який впав йому колись на город, ще в 30-х роках, і наробив багато шуму. І ось весь цей час уламок використовувався в якості дверного упору. Просто так. Звернутися до фахівців нового власника метеориту змусила історія, що сталося в його рідному Мічигані минулої зими, коли після яскравого спалаху місцеві мешканці масово кинулися шукати уламки метеорита, щоб продати їх в інтернеті. Він подумав, це можна ще й продати, виявляється. Так ось, експерти встановили, що цей екземпляр дуже рідкісний у фермера. Він складається з 88% заліза і на 12% з нікелю, рідко, який дуже рідко зустрічається на землі. Придбати метеорит вже захотів Смітсонський інститут у Вашингтоні. Понад 100 тисяч доларів ось так от за камінчик прилетить цьому фермеру. Я думаю, тепер всі його сусіди, всі, хто живуть навколо, будуть, напевно, кожен камінчик підбирати і передивлятися, чи можливо це якийсь уламочок, чи від того дорогоцінного. Зараз там, знаєш, дзвінок уже в село, там бабка, чуєш, а той камінець, який там лежав, це випадково він там не падав з неба. Ну, така в нас вже натура, хотіти собі те, що мають інші, мати щось краще, щось більше, і заздрістю реагували і на наступну новину, яка з'явилася в інтернеті, точніше з'явилася фотографія, вони якраз і викликали обурення, подив і захват одночасно. Справа в тому, що в Гельсінкі роботодавці дуже дбають про своїх працівників, і от вони взяли і дозволили їм спати під час обідньої перерви. Саме так виглядає робочий день ось цих людей. Мало того, вони ще й оплачують їм ось цей обідній час, обідню перерву, під час якої відпочивають працівники. Тому що власники підприємств зрозуміли, що денний сон дуже позитивно впливає на їх працівників, а також збільшує їх працездатність та стимулює до кращих результатів. Серед фінських працівників були проведені опитування, що саме їх турбує впродовж робочого дня. Запитали, чого не вистачає для кращих показників власне в працівників офісів. І люди поскаржилися на втому, біль в спині, в суглобах і таке інше. Тому саме через це профспілка і вирішила впровадити тиху годину для дорослих, власне. І уявіть, тут навіть наймають спеціальну людину, яка буде допомагати працівникам розслаблятися та швидше заснути. Навіть така собі няня для дорослих, яка буде забаюкувати офісних працівників. Можна тільки позаздрити. Класно, я по фінській методиці пропоную сьогодні собі попрацювати. Чому б і ні? Знаєш, що зараз ще б хотілося? Хотілося б зараз ще масажик. До речі, у вас є можливість, друзі, виграти сьогодні масаж від фітнес-клубу «Атом». Сьогодні ми його розігруємо. Телефон студії 067-01-20-21. Телефонуйте. Що там у нас там далі? Працюй, все одно ж оплачується. Не масажем єдиним, хочу сказати, друзі. Для тих, хто гарно працює, ті отримують масажі. Ті, хто зарядку не роблять, не виконують, вони рано старіють, суглоби в них болять, руки їм крутить, спина в них ламається. Старість відчуваєте, як дихає. Привіт. Так, давайте тренер фітнес-клубу «Атом» Олег Овчарук проведе ранкове тренування. Я пропоную брати приклад саме з цього трудолюбивого і фізично активного мужчини. Повністю погоджуюся, тож вперед, друзі, вперед. Зарядка. Доброго ранку, шановні спортсмени. Як ви думаєте, скільки потрібно спортивного знаряддя, щоб якісно провести тренування і максимально при цьому задіяти велику кількість м'язів? Команда фітнес-клубу «Атом», а також я, тренер Олег, покажемо, що для цього потрібно не так вже й багато. Отже, починаємо. Перша вправа буде задіювати наші ноги, а також плечі і біцепс. Для цього ноги ставимо на ширині плечей, млинець піднімаємо перед собою, ліктями фіксуємо. Присідаємо, опускаємо лікті на коліна, розгинаємо руки, задіявши біцепс, згинаємо, стоїмо і підіймаємо над головою, задіявши наші плечі. Повторюємо вправо. Вправо виконуємо поетапно, на кожному етапі зупиняємося, щоб погасити інерцію.
для того, щоб наші м'язи працювали більш краще. Наступною вправою ми пропрацюємо тільки м'язи плечей. Ми будемо задіювати передні і середні пучки наших дельт. Беремо наш млинець як кермо перед собою, лікті ставимо в сторони, підіймаємо перед собою до горизонта, повертаємо і вниз, в іншу сторону. Також цю вправу виконуємо поетапно, щоб відчути максимальне навантаження на наші м'язи. Наступною вправою ми пропрацюємо наші м'язи пресу. Беремо млинець і опускаємося з ним вниз, робимо невеличкий ривок, підіймаємося, не забуваємо про дихання. З вами був фітнес-клуб «Атом», а також я, тренер Олег. Гарно дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Ледве зупинила Романа Гаха, бо він же побіг млинці мастити, розумієте, оце зранку. Так, щоб вони плавно опускалися вниз. Чому ні? Друзі, робіть ранкову зарядку, будьте в тонусі, прокидаємося, робочий тиждень розпочався, тому вперед, вперед, вперед. Вже є наш один активний глядач, який вирішив зробити собі сьогодні бонус, бути активним, і за це він винагороджується, тому що з'являється у нас в ефірі. Отож, доброго ранку вам! Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку. Давайте знайомитись. Рома, Каріна. Вас як звати? Мене Валерія. Валерія, дуже приємно. Валерія, тематику сьогоднішнього нашого ефіру знаєте? Давно з нами сьогодні в ефірі. Я десь з вами з 20 хвилин 8-го. Угу. То ви в курсі, що ми сьогодні говоримо про шлюбні контракти, зокрема? Так, я знаю, я чула. Валерія, ось ви випадково не юрист? Я не юрист, я кондитер. Ага, класно. Давайте так, зараз ви зможете побути в ролі юриста, тому що ось запропоную вам, от якби у вас гіпотетично був такий договір, у вас є чоловік або хлопець, пара є? Так, є в мене хлопець, в нас з ним скоро буде весілля. О, якраз і актуально. До речі, ваше ставлення до шлюбних контрактів. Що скажете, потрібна така практика чи не потрібна? Ні, я вважаю, що не потрібно. Краще, як скажемо, офіційно розписатися і зробити весілля, ніж, я вважаю, моя думка така, що краще, гарно відсвяткувати весілля і довго щасливо прожити, ніж складати шлюбні контракти. Зрозуміло, що весілля ж не заважає шлюбному контракту. Дивіться, є певні пункти, які ви можете просто говорити, і вони будуть виконуватись. Наприклад, там він вас попросить, давай раз на тиждень ти мені будеш готувати щось солоденьке, а я тобі буду робити, наприклад, масаж раз на тиждень. Може бути і такий пункт, щоб ти не ходила лише до фітнес-клубу «Атом», один раз туди, а один раз я тобі. Можеш так бути? Давайте так, пофантазуємо, який би пункт от ви б внесли до шлюбного контракту. Ось щоб такого цікавого запропонували би своєму партнеру, щоб це було там 50-50, наприклад. Що може бути? Я запропонувала б, щоб все, що не робиться, щоб ми завжди одне одному казали. Угу. І одне одному завжди допомагали. От бачите, ділитися щодня своїми планами, так? І чим ти мені сьогодні допоміг? Ану-ка, давай, чим ти мені сьогодні допомогла? Все може бути. Давайте так, привіт усім вінничанам передавайте, тільки активно. Ми вас тут представили як бадьорого нашого глядача, а ви щось поки що спите, мені здається. Я бажаю гарного настрою, гарного дня сонячного, незважаючи на таку трохи сонячну, але прохолодну погоду. Усе, що не робиться, все робилось на краще. Ось, вам побажаємо гарно відсвяткувати весілля. Гірко. Так, привіт вашому чоловіку. Чоловік там поряд з вами, да? Ми гірко можемо вже на пораду. Ні, він на роботі. Вже пішов, ось, молодець, пішов вже працювати. Отак от. Ви скоро його будете наздоганяти, так розумію. Валерія, щоб ви гарно себе почували в тонусі від фітнес-клубу «Атом», вам сертифікат на масаж, сходіть і насолодіться. Дякую вам за дзвіночок, що ви активні разом з нами. А ми розкажемо, до речі, так, про фітнес-клуб «Атом». Насправді, ви один раз можете сходити на масаж, але дізнатися, що відбувається в клубі, приглянути для себе чи якусь сексі, чи якісь заняття, тому що різноманіття вас точно вразять. Фітнес-клуб «Атом» – це клуб, орієнтований на тих, кому якраз дорогі і здоров'я, і
час. У цьому клубі ви знайдете той варіант спорту, який вам буде до душі. Тут і новомодні групові, і функціональні заняття, яких не зустрінеш, до речі, в інших клубах нашого міста. Наприклад, фітмікс, фітнес-інтенсив, функціональні тренування, кругові тренування, програма 90-60-90, силова аеробіка, сучасна хореографія і, звичайно, найкраща італійська лінія кардіотренажерів, а також гарна зона блокових тренажерів та зона вільних ваг. Петлі TRX у вільному доступі, профілактор для здоров'я вашого хребта. Всі ці спеціальні програми змусять вас довго результат не чекати. Все буде одразу, варто тільки розпочати і прийти до фітнес-клубу «Атр». Ну і подивитися, як роблять масаж професіонали, і потім пункт в шлюбний контракт внести якраз усі всі, я не знаю, процедури. Так? Зараз якраз повернемося ми швиденько до нашої тематики шлюбних контрактів. Є в мене коротеньке відео, якраз який покаже просто банально, просто що таке шлюбний контракт і навіть просто контракт на відносини, для чого він потрібен і чому він існує. Наташ Павленко, тут якийсь хлопець вирішив, що ти його дівчина, і там багато підписів різних. Наташ, будьте обережні, всі дівчатка загалом. Ось вам наглядний приклад, для чого, власне, потрібні контракти. Тому що ось слова словами, так, а потім, коли розпочинається реальне життя, всі чомусь, я такого не казала. А ти такий, а бачиш, тут написано все. Про шлюбні контракти зірок поговоримо трішечки згодом. Зараз попросимо режисерів підготувати, у нас є сюжет про ще одних сьогодні людей, які відзначають своє свято, а саме художників. Ми поговоримо зараз про них. А ось якраз попереду вас, друзі, очікують історії, реальні історії з шлюбних контрактів зірок. Там, наприклад, є пункти, коли як сваритися і що робити при сварках. Чому ні? Актуальний пункт? Актуальний. Щоб не було цих конфліктів, а якщо вони виникають, як мають себе поводити партнер. І також вас зробимо таку досторогу, на яких носіях, називаємо це так, підписувати ці самі документи. Ну а зараз привітаємо усіх вінницьких художників в особі Олександра Нікітюка, нашого гарного, чудового вінницького художника, якраз про творчість їхню, про їхні будні, чим вони живуть, чим вони надихаються, про розпорядок на прикладі Олександра зараз ми і побачимо. Ну, починається день з кави, як завжди, міркувань за кавою, що робити, куди рухатись, бо завжди є план на папері або в голові план, що робити. І визначаєш пріоритет, що найважливіше на сьогоднішній день, і біжиш і робиш. Якщо це мурал, лізеш на стіну, робиш мурал, якщо це живопис, заходиш в майстерню, розпаковуєш фарби, викладаєш їх на палітру, замішуєш і накладаєш на полотно. І починається творчий процес, який триває практично цілий день, перериваючись на якісь дзвінки, домовленості, зустрічі, наради. Але ж після того вечір художник проводить завжди, ну часто проводить в майстернях. Вечором в художника день не закінчується, він продовжується і уходить в ніч. Бо ніч – це саме гарний час для роботи, бо тихо, ніхто не зводить, ніхто не чіпає, фейсбуку ніхто не пише. І досить комфортно можна віддатись повністю творчості. Буває цілодобова робота в залежності від натхнення. Бо є робота на замовлення, де хочеш, є в тебе натхнення чи нема в тебе натхнення, ти маєш працювати, ти маєш виконати цю роботу, бо є дедлайн. Взагалі художник надихається життям. Життям, яке дуже дивовижне, яке несподіване, яке приносить нам дуже багато сюрпризів, і добрих, і недобрих, різних. І різні емоції виникають від того. І досліджуючи життя, ми отримуємо ту
те натхнення, яке і сенс нашої творчості, ту мотивацію для нашої роботи, для чого ми це все робимо. Ми маємо щось говорити, ми маємо сказати мовою сучасного мистецтва, щось суспільству, людям, щось залишити після себе. Це головна мотивація художника в цьому світі. Вже на другому місці стоїть там заробляння грошей, там ще щось. Саме головне – це діалог з суспільством. І з природою, з оточуючим середовищем. І пошук себе в цьому середовищі, в цьому місці, в цьому світі, скажімо так. Що ж, мега-творчих художників ми поздравляємо також з вашим професійним святом. Олександру передамо привіт. Зараз я розумію, що він вночі працював, зараз він нас не дивиться. Олександр, ми є на Ютубі, передайте йому, у нас є офіційний канал. Я думаю, Олександр знає, у нас був в гостях. І для всіх вас, друзі, хто прогавив щось цікавеньке в нашій програмі, можете перейти і ще раз передивитися. Для тих, хто хоче, окрім розваг у світанку, почути ще більше інформаційну частину ефіру. Зараз для вас будуть новини, так, друзі, не перемикайтеся, у нас є ще багато цікавого для вас. Із зони операції об'єднаних сил повернулись вінницькі співробітники Служби безпеки України. На Сході вони виконують контррозвідувальні завдання з 2014 року. Протидіють російській агресії, захищають державний суверенітет та територіальну цілісність держави. Термін відрядження – від 4 до 8 місяців на рік. Зустрічали чоловіків, рідні, колеги, друзі, очільники міста та області. Військовослужбовцям вручили нагороди, нові звання та подяки. А один із офіцерів отримав службову квартиру. Я хочу від імені всієї територіальної громади міста Вінниці подякувати вам за вашу мужність, за ваш патріотизм, за вашу відданість справи, за те, що ви робите все для того, щоб тут, в Вінниці, в цілому в Україні було мирне небо, щоб люди відчували себе безпечно. А завдання керівних органів Служби безпеки України, органів місцевого самоврядування, органів державної влади створити належні умови для роботи, для навчання ваших діточок. Вінниця задекларувала намір отримати статус «Громада дружня до дітей та молоді». У квітні цього року виконавчий комітет міськради подав заявку до дитячого фонду ООН щодо приєднання такої ініціативи. Про намір приєднатися заявили більше 160 українських міст. Обрали 21, серед яких і Вінниця. Меморандум про співпрацю підписали між Вінницькою міською радою та представництвом дитячого фонду ЮНІСЕФ. Це перший крок до отримання Вінницею офіційного статусу «Громада дружня до дітей та молоді». Він дає можливість залучити додатково до свого бюджету 1% податків на дохід фізичних осіб на заходи для розвитку дітей. Уже наступного року в рамках бюджету громадських ініціатив міський голова пообіцяв виділити 1 мільйон гривень на підтримку меморандуму. Учні Вінницької загальноосвітньої школи номер 29 зібрали для військовослужбовців, які захищають Україну на Сході, гуманітарну допомогу. Чай, кава, смаколики, консервація, листи та малюнки передадуть на передову вінницькі волонтери. Проводити подібні акції у даному навчальному закладі стало вже доброю традицією. Що ж, такі новини, а я одразу дам відповідь на запитання черговий раз, тому що мене запитувалися, чому я змушую Каріну стояти, а сам сиджу. Друзі, все в телевізійному, є телевізійні правила. Якщо я буду стояти, вона буде сидіти, то я наче буду Гулівер в країні ліліпутів. Гулівер, ой-ой-ой-ой, міг би одразу сказати, що дівчинка, така маленька, гарненька дівчинка. Ну, зараз ти саме так і виглядаєш, коли дякую. Я сиджу. Рухаємося далі. Історія не стоїть на місці. Сьогодні ви можете творити свою історію, друзі. Ну, а ми нагадаємо, чим 8 жовтня війшло в календар як визначна дата. Сьогодні був винайдений той девайс, називаємо його так, без якого немає-немає, але й не можуть жити дівчата з прямим волоссям. Тому що чомусь дівчатам з прямим волоссям постійно хочеться його закручувати. Так ось, у 1906 році
У Лондоні парукар Карл Людвік Неслер продемонстрував пристрій і технології виконання нової жіночої зачіски, а саме перманенту. Бігуді з'явилися, одним словом. І тоді, вже тоді, у 1906 році, почали завивати волосся дівчаток. От так, змочували їх у спеціальному розчині і фіксували у такому стані. Вони тоді трималися впродовж 6 годин. Зараз скільки тримаються? Не знаєш? Я бігудями не користуюсь. Ну, в будь-якому зараз... разі це швидше, ніж 6 годин. Ви тільки уявіть, 6 годин носити оці залізянки. 6 годин воно трималося. Трималося укладка? Після завивки, так. Точно? Ну, так написано, як мінімум. За що продав, за що купив, за те й продав. Добре. До речі, от останню фотографію, Саш, покажи ще раз, будь ласка, на екран. Ось щодо шлюбного контракту. Я думаю, багато чоловіків би внесли би такий пункт, щоб дівчата ось, ну... рідше з'являлися нам саме в такому вигляді. Ми вас любимо, зрозуміло. Потрібно одразу прокинутися з шикарною укладкою. Ні, так не буває, але ну, зрозуміло, що у чоловіків, у жінок є свої секрети, так? Є якісь певні такі маніпуляції. Краще, щоб про них менше їх бачити, менше їх знати. Ну, чому ви вдягаєтесь і ходите по місту шикарні, а ось вдома ось так для свого коханого? Правда? Він ж у вас один єдиненький. Він я вдома богиня, не знаю, про кого ти говориш. Друзі, для того, аби ви розбиралися ще більше в жінках, в їхній логіці, філософії, є для вас філософія. А, перед цим в чому? Логіка. А, логіка, є така штука. Пишуть, принаймні, в теорії. Друзі, якщо ви хочете зрозуміти сучасну жінку, то вам варто подивитися надзвичайну і незабутню сучасну комедію, бо серйозно все це складно сприймати. Називається комедія «Хаос. Жінки на межі нервового зриву». У головній ролі Катерина Кістень, заслужена артистка України. За сюжетом три найкращі подруги, успішні сучасні дами, психотерапевт, журналіст і вчитель намагаються розібратися в своєму житті. Причинами їхніх постійних неврозів стають звільнення, розлучення, діти і різні там чоловіки. Героїні досягли 30-річного рубежу, але до 40 їм ще далеко. Під час перегляду глядачі обох статей пізнають стати, перепрошую, якраз і чоловіки, і жінки, вони пізнають себе в цих історіях і типових героїнь великого міста і їхні типові проблеми з їхніми типовими чоловіками. Вже 8 жовтня сьогодні о 19:00 у Вінницькому театрі імені Садовського. Можна сходити парочкою, я думаю, буде привід для того, аби ввечері була якась палка дискусія і було про що поговорити. Краще, щоб ввечері було палке кохання. Ось цього ми вам бажаємо і впродовж дня також. Переходимо на випуск погоди, дізнаємося, що там за вікном і рухаємося далі. Всім встати. Суд йде. Слухається справа минулого тижня. Погода Вінницька звинувачується у значному зниженні температурних показників та частих дощах. За що люди змушені були одягати теплі речі та носити із собою парасольки. Погода Вінницька написала сердечне розкаяння, за скоєне і готова понести будь-яке покарання. Тож, суд постановив. Від 8.10.18. Погода Вінницька зобов'язана людям довгоочікуване бабине літо. Приступати до виконання вже зараз, з хвилини прочитаного. А тепер переглянемо результати. Тож, справді, небо сьогодні чисте, світле, без хмарок. Вже на небосхилі з'явилось сонечко. Загалом день обіцяє бути хмарним з проясненнями і опадів не очікується. Максимальна температура сягне 20 градусів із позначкою плюс. В принципі, молодець. Це я розумію, старанно виконую. Суд завершено. Отож, вирок ви вже знаєте, яка на сьогодні буде погода. Подякуємо Наталії Павленко, вона свою роботу виконала і може сміливо сьогодні вже відпочивати. Зрозуміло, що до завтра. Повернемося до нашої тематики шлюбних контрактів, за чи проти таких європейських практик. Знову ж таки, приєднуйтесь на Фейсбуці, будемо дивитися, якщо обновлюватись будуть коментарі, обов'язково їх зачитаємо. Як і обіцяв, розкажу вам про певні приклади з контрактів, зрозуміло, тих людей, яким це просто таки необхідно, адже в них є і популярність, і великі статки, як у тих і у інших представників тої чи іншої статі. Про зірок Голлівуду, як мінімум, які ж в них є пункти в контрактах? Є певні пункти, які адекватні, а є ось зовсім такі, ну, незрозумілі. Поп-зірка Мадонна, наприклад, яка свого часу була ось таким успішним чоловіком, якого звати Гай Річі, це британський кінорежисер. Так ось, що в неї було в пункті? Вона прописала таке, в конфліктних ситуаціях, щоб Гай Річі дивився їй в очі,
Саме таким чином проходила суперечка. Крім того, Річі повинен був працювати над собою, читаючи літературу з кабали середньовічного вчення, яким захоплювала саме Мадонна, щоб нібито вони більше один одного розуміли. Шлюб зірок протривав 8 років, саме стільки Гай Річі, мабуть, начитався. Так, після цього парочка вирішила припинити відносини нормально, без суду. Саме по контракту вони все розділили, майно, і все нормально. Ось і плюси, і мінуси. Тому без крайностей. Подружжя голівудських акторів Бред Піт і Анджеліна Джолі, здавалось би, ось вони. Красунчик ідеальна і красуня. Пара. Так, на жаль, розійшлися вони, мабуть, через те, що занадто скрупульозно не підійшли до підготовки саме шлюбного контракту. Він війшов в історію як найбільший шлюбний контракт. 101 сторінка. Ого, це скільки пунктів. Ж там умов могло бути? Так, їхній статок в 400 мільйонів вони поділили з легкістю, але справжнім каменем спотикання для них стали 6 дітей, як і біологічних, так і усиновлених. Згідно з контрактом, в разі подружньої зради голівудського красення, це зараз мова йде про Піта, Анджеліна повинна була стати єдиним опікуном, називаємо, волейбольної команди Бред Піт Джолі. Однак зрада не була доведена. І поділ саме дітей триває зараз. Золота серветка. Саме так увійшов в історію ще один шлюбний контракт між Стівеном Спілбергом і його обранницею, актрисою Емі Ірвін. Стівен наскільки поспішав одружитися з Емі, що просто таки уклав контракт на звичайній серветці. Вони сиділи в кафе, написали все це на серветці, головні пункти. Не знаю, чи завірили, не завірили юридично, але через 4 роки, коли відносини охололи, при розставанні суд не прийняв ось цей документ як дійсним, так і тому Емі стала найбагатшою безробітною акторкою в Голлівуді. Вона отримала 100 мільйонів доларів. Ось так, ось тому чоловіки, власне, і пишуть контракт. Ну, давайте будемо чесними. Ну, тому ж Спілбергу, думаєш, хотілося викидати чесно зароблених 100 мільйонів доларів. А не потрібно було в нічному клубі знайомитись з першою ліпшою на серветі щось там писати? Чому з першою ліпшою? Вони просто були закохана пара. Все, його нахлинуло, давай одружимося, але контракт, все, там-та-там. Але бачиш, юридично потрібно було це завірити. Ми, до речі, зможемо сьогодні це дізнатися у юристів, які в нас будуть в гостях, але продовжимо ще тематику, потім вам розкажемо детально. Якраз про тонкощі юридичної професії хочу вам розповісти. І справа в тому, що де б не існували ці контракти, думка з приводу юристів, які, в принципі, мають нагоду заробити і на тому, коли люди сходяться, і на тому, коли люди розходяться. Ця професія одна із найпрестижніших в світі. 28 із 43 президентів Америки за професією юристи, тому знань в них вистачає і досвіду в різноманітних життєвих ситуаціях. А якраз в Україні професія юриста займає почесне третє місце серед 10 найпрестижніших професій в нашій країні. Однак ця престижність несе за собою ще й дуже багато відповідальності, знань і підготовки. Британське футурологічне агентство First Future вважає, що до 2030 року, власне, найбільш затребуваною і популярною професією буде юрист віртуального права. Хочуть зекономити люди і свій час, і, власне, будуть звертатися до таких віртуальних юристів, які будуть допомагати вирішувати віртуальні скандали. Можливо, хтось що опублікував, якась приватність в інтернеті, в соцмережах, все це буде популярним. І от кажуть, що до 30-го року це дійде свого просто топу і свого піку. Інтернет-юристи будуть засуджувати за комент? Можливо. Або що це за сором в тебе в Інстаграмі? Що це за пост? Не подобається. Можна буде не лише пожалітися Інстаграму, так, а вже і офіційно юристи, я так розумію. Рухаємося в майбутнє. Якщо ви, почувши попередню інформацію, вже задумали, що будете там вступати на якогось електронного чи віртуального юриста, то добре подумайте, тому що доведеться гарно повчитися. Словник пересічного юриста налічує близько 15 тисяч слів. Для порівняння, середньостатистична людина з вищою освітою висловлює свої думки за допомогою 5-7 тисяч слів, а тут 15. А фермерам, кажуть науковці, достатньо взагалі 1,5 тисячі слів. Тому маєте
осмислити все це і вчитися доведеться дуже ґрунтово. Вивчити інстаграмний сленг, так, теги, хештеги, все таке інше. Це буде для вас лише таким невеличким айсбергом в океані. Все, з інформацією. У мене не все. Є ще один факт, який доводить, що юристи і мають майбутнє в своїй кар'єрі, і минуле також тягнеться ще ой-ой-ой, звідки, тому що знайдений найдавніший шлюбний договір. І під час розкопок власне, біля турецького міста археологи знайшли ось цей давній шлюбний договір, якому приблизно 4 тисячі років. Уявіть, от, тоді вже собі люди почали думати адекватно. Сам цей контракт виглядає як глиняна табличка, на яку нанесений просто текст. І в документі є цікава умова. Ось так він виглядає. З договору випливає, що якщо протягом 2 років у подружньої пари не народиться дитина, то чоловікові дозволено завести іншу дружину. Але при цьому, після народження сина від іншої, він зобов'язаний відпустити ось цього нібито маму і має залишитися своєю дружиною попередньою. То про якісь сурогатні речі, про всі суперечливі стосунки і про поділ дітей йшлося ще тоді, 4 тисячі років, уявіть собі. Ну, когось всі ситуації кинули, знаєш, на все одно, третій глузд зайве виходить. Комусь не пощастило за цим договором. Ну, а до речі, стосовно ось тих самих ж зрад, можна прописати все в контракті, чому і ні. Все, як ми бачимо, ще 4 тисячі років назад робилось. Як зараз практикою шлюбних договорів і не тільки, які документи підписують найчастіше вінничани? Взагалі, про доленьку і робочий графік юристів, адвокатів, суддів ми сьогодні поговоримо у студії з гостями, чудовими вінничанками Ольгою Олексієнко, юристом, і Наталією Красномовець, вона адвокат. Отож, буквально вже скоро, після того, як ми подивимося публічну камеру, зрозуміло, що і вінничанам ми дамо змогу висловитись на тему шлюбних контрактів. За, проти, нормально це чи ненормально. 2 хвилини і побачимось. Дуже зараз популярні стали шлюбні контракти. Як ви ставитесь до такого, щоб укладати шлюбний контракт перед одруженням? Ви знаєте, я до усього ставлюсь нормально, якщо це влаштовує обох. Особисто я б не укладала б. Чому? Ну, тому що я вірю, що все ж таки є якісь морально-етичні норми і принципи, і якщо укладати контракт, це вже обв'язує, скажімо так, до розлучення, як на мене. Тобто це вже підтвердження несправжньої любові? Ну, звичайно. Я вважаю, що Україна не готова до цього. І, в принципі, що краще жити по взаємній любові. Як ви ставитесь до шлюбних контрактів? В принципі, позитивно. Чому? Чому? Оскільки це забезпечує роз'яснення всіх додаткових питань, які можуть виникнути в матеріальному плані до початку шлюбу. Якщо любов справжня, то ніякі шлюбні контракти, ніякі перешкоди, ніякі додаткові запитання не зможуть все порушити. Ви підписали би такий контракт? Да. Ну, взагалі, я вважаю, що ну, цього не потрібно робити, тому що ну, завжди після весілля завжди ну, можуть бути спори, конфлікти, і люди можуть ну, розставатись. Тому я проти цього. Проти того, щоб розходились люди? Ні, проти того, щоб перед весіллям робити шлюбні контракти. Ну, тобто, наслідство, кому машина, кому квартира. Напевно, я просто не допущу того, щоб ми розлучались, але на шлюбний контракт я не піду. Краще вже покраще познайомитись і краще взнати людину, а потім вже виходити за нього заміж. Тоді вже без да. контрактів. Да, і без а як гадаєте, чому в Європі настільки популярна це і більшість одружується саме по контракту? Ну, напевно, там просто більш все розвинуто. І, знаєте, можна сказати, що там більше це в моді. І просто люди більше піклуються про своє майно. І там, напевно, просто більше цінуються все-таки кошти. Не вижу нічого плохого в них. В принципі, по статистиці многие браки розпадаються. Я не помню точні цифри, но большинство. Поэтому почему бы и нет? Защитить свою собственность каким-то образом. А ви би підписували цей контракт? Ой, мені ще до этого очень далеко, я надеюсь, поэтому я пока ще не задумывался. Не хочете жениться? В ближайших несколько лет нет. Тож повертаємося ми до студії, послухали ми думки вінничан щодо шлюбних контрактів. Тож чоловіки, як ми бачимо, більш практично до цього підходять. Дійсно, хочеться змінювати ось цей совковий такий стереотип, коли що цей бідний чоловічок працює, потім щось, ну не так сталося, почекай, не так сталося в долі, і все, він забирає ось цей
подушечку цю і пішов до мами знову. Я думаю, зараз квартиру. З жінками-професіоналами ми розставимо всі крапки над «і». І теорія ось ця юридична, Роман, її освоїть, засвоїть і закріпить. У нас в гостях Ольга Олексієнко, юрист, та Наталія Красномовець, адвокат. Доброго ранку. Доброго ранку вам, леді. Вас, по-перше, зі святом хочеться привітати сьогоднішнім. Дякую. Щоб сьогодні вам гарненько ще попрацювати. Ну, а ввечері відпочити так, щоб завтра вийти на роботу хоча б о 12-й. Дякуємо вам. До речі, давайте розпочнемо так. Давайте розпочнемо не з тематики, а ось графік юриста. Завтра вам можна вийти на 12 після святкування чи ні? Це залежить від нашого їх справ, наскільки призначено. А можна коригувати все ж таки графік? Ну, якщо справи призначені заздалегідь, звичайно, коригувати ніяк, тому що всі особи підлаштовується один під одного. Тому скільки ви вже в цій справі, кожен з вас, я так розумію, ви більше юрист, ви адвокат. Так чим, чому ось різниця? От юрист і адвокат, чому це так принципово? Наталія особи нам сказали щойно, так, різниця у всіх цих тонкощах, поясніть для нас, для людей, які от просто дивляться на всі ці справи. Стосовно нотаріуса і юриста? Ось чому, адвокат. Ось адвокат і юрист, чомусь різниця? Чи це синонім? Ну, юрист не займається кримінальними справами, адвокат займається. Все в цьому пояснення? Звичайно. Окей. Щодо шлюбних контрактів, давайте ось пройдемо саме до цієї нашої сьогоднішньої тематики. Ось на сьогодні була статистика, так, що з 2004 року вже можна було писати якраз шлюбні контракти, коли вступив сімейний кодекс в чинність, так? І тоді в перший рік, в 2004 році, було зареєстровано в Україні 476 шлюбних договорів. Практика в Україні, практика за кордоном, наскільки вона відрізняється? Ну, насамперед хочеться зазначити, що в нас все-таки суспільство євроінтегрує і зараз стало на даний час популярно укладати контракти. Більше користуються такі міста, як Київ, Одеса, такі великі міста. Що стосується контракту, то ініціатором часто самі чоловіки, які вік їх 30-35 років старше, які мають якийсь відповідний майновий стан, і вони хочуть узаконити дані відносини. Скажу, ще досвід, можливо? Ну так, досвід, так, наявніше яких спадкоємців. І що стосується контракту, це юридично оформлені стосунки, не треба його боятися, чи якась там недовіра, приймати його як недовіра до даних стосунків, або перспектива розірвання шлюбу. Там. Це офіційно юридично оформлена угода, яка складається в трьох примірниках, посвідчується нотаріально, обов'язково в письмовій формі. Вже умови визначає саме подружжя, яке чи вступило в шлюб, чи має намір вступити в шлюб. Але ось які там типові пункти от можуть бути? Можливо, воно може бути як загальне, так і деталізоване. Це більше, що стосується, наше чинне законодавство передбачає, це що стосується майнових прав подружжя. В Україні немає такого, як за кордоном мораль. У нас немає, не розповсюджено в контракті зрада чи якісь там залицяння. Ні, такого немає. Ні дня без поцілунків, там немає такого пункту. Ні, це обговорюється, звичайно, люди обговорюють, і воно не вкладається в контракт, але це дуже непогана така пропозиція того ж самого юриста, адвоката чи нотаріуса, коли пропонують обговорити ці питання, і люди вже це пам'ятають. Є от також ніби як додаток, так? Пишуть як розписка, це також юридично, чи вона не має юридичної сили? Розписка? Ну, якщо ось до самого контракту ось додати, ось ми сіли на листочку, там написали. Ну, це ваше особисте, ви... Це вже не юридично ніяк, так? Так, так. Ну, якщо ви хочете туди мораль, так, ти мене маєш поцілувати стільки-то раз, чи посміхнутися, чи там ще щось. В Україні тільки матеріальні цінності. Ну, поки що так. Я думаю, що, можливо, в подальшому буде і якісь зміни. Може бути, це розширюється. Звичайно, тому ці питання піднімаються. Багато людей цікавиться цим. Ще хотіла вас запитати, чи діє ось цей шлюбний контракт безпосередньо до шлюбу його потрібно заключати, чи під час шлюбу також можливо скласти цей договір? Даний контракт можна скласти в момент подачі реєстрації. Набуває він, якби вступає в законну силу під час реєстрації шлюбу.
А подружжя, яке вирішило зареєструвати свій майновий стан, відкласти шлюбний контракт, набирає законної сили з моменту нотаріального посвідчення. Тобто вже коли вже люди там прожили, наприклад, рік, так, можливо, як чоловіки жив, можливо також скласти, так? Так, можливо. Так. Можливо, ще такі є випадки, коли люди хочуть, ну, вже стосунки свої до розлучення йде. І люди, щоб мировою угодою заключають шлюбний контракт, де ділять майно, щоб економити час, кошти і судову тяганину, мирові, яка буде. Так, кошти, так, на ці шлюбні тяганини. Крім того, його можливо змінити і коригувати на протязі життя. Чому, я так розумію, ну логічно, так, чому до саме шлюбу робиться і контракт, так? Тому що легше, мені здається, порахувати, хто з чим прийшов, так? І далі вже спільне майно, воно 50-50 і ділиться. Так, можна прописати, якщо одна із подружжя у власності має там житловий будинок чи квартиру, і в перспективі бачить, що ну застраховує якби себе, щоб залишила дане майно і також не було судової тяганини. Він прописує в шлюбному контракті, щоб залишити дана квартира після розлучення, залишається за первинним власником, тобто за тою особою, яка була власником до шлюбу. Такі прописується і розмір аліментів на період, з ким буде проживати дитина. Також у зв'язку з тим, щоб зменшити кількість часу і. Ну і витрати на судову тяганину, так ще раз. Ну, щоб потім всі потиснули руку, сказали дякуємо і так. Собі всі розійшлися без усілякої тяганини. Угу. Тому так. Що ті чоловічки, називаємо їх чоловіки, мужчини, які набили шишки, вони вже після цього, знаєте, у них у мам по дві машини, у татусів, все пошлиться чомусь на батьків зараз в багатьох випадках. У Вінниці наскільки ця практика користується попитом? Ось за останні роки, можливо, що ви стосовно цього скажете? Ну, немає такої кількості реєстру, так, реєстру. Звичайно, люди це роблять, і потім навіть багато відмовляється від цього, тому що. До речі, як цей процес може пройти? Це розірвання двохстороннє цього. Звичайно, контракту. Люди домовляються, так. Це ж той самий договір. Щось вони вписують, щось звідти забирають. Це нормальне поняття, і я рахую, що це наперед ти вже обговорюєш зі своїм чоловіком, і він пам'ятає, ти пам'ятаєш. Ось ви сказали, що чоловіки більше ініціатори, так, ось таких контрактів. А як ставлення ось саме жіночої половини людства до цього? Чомусь вони скептично кажуть, ага, ти мені не довіряєш, значить, це вже ти вже одразу пророкуєш, що ми з тобою розійдемося. Так. На вашу думку, чому так? Ну, жінки, вони, скоріше всього, більш такі, знаєте, романтичні. Більш кохання, напевно, і матеріальні цінності для наших жінок, вони не стоять на одному рівні. І жінка, напевно, рахує, що якщо чоловік проговорює щось, то це вже воно, ось він щось там має якісь свої моменти, крім того, йде спілкування з подругами, якісь приклади сімейних і іншого життя. І тому, можливо, є цей страх. Угу. Тому що за кордоном так ми про це сьогодні це говорили. Ну і ось мораль, про яку ви казали, так, що абсолютно. Є там ділять якось і почуття, і є момент партнерських відносин. Так, що звичайно, подружжя – це партнери, звичайно. Тобто це бізнес-партнери і все таке інше. Тому давай кохання відкладемо емоції, давай зараз поговоримо про справи. Мені здається, тому там шлюби і не так часто там є розлучення, тому що люди першочергово, так як ви сказали, сідають і говорять. І, звичайно, це прекрасно, це можливо, нормально. Можливо, ви якусь свою статистику рахували вже з огляду на практику і на досвід, яке відсоткове співвідношення оцих шлюбів, які врегульовані контрактом шлюбним, скільки пар розлучається, скільки залишається разом, в принципі, більше-менше. Я так розумію, простіше кажучи, чи зберігає так цей шлюбний контракт? Звичайно, це зберігає, тому що це серйозний підхід до сім'ї. Це дуже серйозний підхід. Крім того, навіть родичі, які можуть впливати на сім'ю, вони вже знають, що є такий документ, і вже там вони безсилі, немає абсолютно, чуток, абсолютно все, все продумано, все чітко, конкретно. Живіть. Я ж достаєш собі документи там про якісь сварці. Так, ти чого там знаєш і досі? Мамо, тато, пункт третій, те ще й те. Не лізуть у відносини нової сім'ї. Що там у нас сьогодні на вечерю? Все чудово. Пункт 88. Вечеря не входить в обов'язки новоспеченої дружини. Крапка.
пункт 89. Дружина не отримує гроші на свої забаганки. Можна продовжувати дуже довго. Ми говорили з вами як з юристами, з адвокатами. Хочу вас запитати, як жінок, якби вам запропонували одружитися з умовою цього контракту, ви б погодились? І які б умови ви поставили? Провокуючі таке питання. Так, провокуючі питання. З кого почне? Да, ну, ну особисто я, чому ні? Ну, можливо, знову ж таки, знаєте, як це, щоб мені було, можливо, 18 чи 20, то я би, можливо, до цього питання не підходила. Наразі чому ні? Я доросла жінка і розумію абсолютно так, як ви сказали, звичайно, ці всі питання мені знайомі, тому тут все абсолютно нормально. Я до цього відношусь нормально. І я не буду говорити своєму чоловікові, ти мене не кохаєш, тому що ти мені це пропонуєш. Першочергово, це моя гарантія. Моїх дітей. Чому ні? Я підтримую свою колегу, я також цілком нормально до цього відношусь. Не бачу в цьому чогось поганого. Наприклад, навіть кажу, це юридично узаконені відносини, майнові відносини, так, саме подружжя. Тим більше, ви як юристи знаєте, що можна не сказати, що там маленьким шрифтом написано. Ні, можна за взаємною згодою подружжя і включати якісь додаткові пункти, їх також треба нотаріально посвідчувати, зміни вносити. Можна змінювати, якби щоб вважати їх недійсними. Ну це все за згодою подружжя. Якщо вже якісь інтереси одного з подружжя стають більш такі, як він вважає, що його в чомусь обмежують, то може звернутися в суд про визнання недійсним або скасування даного контракту. Ну, тут першочергово виступає ще інтереси дитини. Абсолютно не можуть бути порушені інтереси дитини. Тому що страждають про звичайно, звичайно, дитини. І це так. Все прописується. Проживання дитини, майнові моменти. Це все дуже важливо. На це звертається щоб увага. Щоб дитина не бачила, як це все потім там так негативно так, відбувається. Так. Ще раз буквально хвилинка є часу. Ось про шлюбні контракти. Все, завершили тематику. Ось щодо ваших буднів, щодо вашої роботи, професійне свято сьогодні, з якими курйозами ви зустрічаєтесь. Що хотілося б побажати вашим клієнтам, щоб ця співпраця між клієнтом і юристом була пришвидшена? Ну, має бути довіра один до одного, психологічний якийсь контакт, тому що якщо люди приходить людина, ми спілкуємося і вже якесь є, чи людина, я їй не подобаю, що можливо я бачу щось недоговорює людина. Звичайно, ми не зможемо працювати, оскільки немає такого контакту потрібного. Це нормальне поняття, коли люди хтось когось не розуміє. Ну і побажання всім вашим колегам, зрозуміло, що сьогоднішнім святом. Ну, звичайно, хочеться привітати всіх наших колег і юристів з Днем юриста, який святкується 8 жовтня. Хочеться побажати насамперед професійних перемог, ніколи не зупинятися на досягнутому, іти тільки вперед, цікавих справ і благополуччя вам і вашим родинам. Звичайно, я приєднуюсь до побажань. Всього найкращого. Вираз цікавих справ, дуже цікаво звучить із ваших уст. Бажаємо, аби всі справи і прямому переносному сенсі закінчувалися гарно, без жодних... Да, дякуємо, по-перше, що допомогли нам розібратися з тематикою. Отож, наш глядач тепер знає, що шлюбний контракт – це не вирок, те, що це закінчиться все крахом, і те, що це нормальна практика дорослих людей, які по-серйозному ставляться до своїх відносин і хочуть такий зробити серйозний фундамент. Ще раз зі святом всіх юристів ми поздравляємо, ну і, зокрема, вас. Ще раз гарно вам сьогодні посвяткувати. Нагадаємо, що в гостях нашої студії були Ольга Олексієнко та Наталія Красномовець. Який красномовно нам сьогодні дали відповідь на всі питання. Ми швиденько рухаємося далі. Нас попереду ситуаційний центр. Що ж побачили понад 500 камер, які встановлені в нашому місті. Зрозуміло, що знає Наталя Дика. Після цього, що ми ще новини подивимося. Новини, звичайно, як же без новин він час. Ось такий серйозний інформаційний блок. Отримуйте. Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця.
5 жовтня близько 19 години камери відеонагляду зафіксували, як на перехресті вулиці Андрія Первозваного та проспекту Юності водій автомобілю ВАЗ-2109 здійснив наїзд на опору мережі електропостачання Вінниця-Міськсвітло. Не зупиняючись на скоєному, даний водій попрямував у напрямку до вулиці Пирогова, де на круговому перехресті здійснив наїзд на бордюр. На місце події було викликано патрульну поліцію і у результаті стало відомо, що громадянин перебував у стані алкогольного сп'яніння. Тому на нього було складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 6 жовтня близько 13 години до одного із мобільних додатків небайдужі вінничани надіслали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиці Данила Нечая та вулиці Кості Широцького. За даними патрульної поліції, водій автомобілю ВАЗ-2105, не врахувавши дорожньої обстановки, не надав перевагу у русі автомобілю «Дачія», внаслідок чого транспортні засоби зіштовхнулися та отримали механічні пошкодження. Врешті-решт, на водія ВАЗу було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок, як завжди, інформація про обстановку на головних дорогах міста. Київський міст. Мінімальне уповільнення створиться о 18:15 і триватиме до 9 години ранку. На центральному мосту навантаження руху транспортних засобів триватиме з 8:20 до 9:25. На перехресті вулиці Братславська та вулиці Привокзальна рух транспортних засобів ускладниться з 8:05 і буде тягнутися до 9:40. Староміський міст буде перенавантажений з 8 ранку до 10:20. А на сьогодні у нас все. Веселого початку тижня. Побачимось! Вінницьке шляхове управління до зими готове. У цьому запевняє його керівник Володимир Чорновол. На підприємстві понад півсотні машин, які прибиратимуть місто. Автомобілі для розчистки доріг, трактори, міні-навантажувачі. До роботи вони можуть стати хоч сьогодні. Комунальники кажуть, минула зима показала, для розчистки доріг та тротуарів машин на підприємстві достатньо. А щоб це відбувалося оперативніше, цьогоріч вирішили запровадити новий підхід до прибирання снігу. Планують протестувати інший реагент для посипки доріг та тротуарів. Замість піскосоляної суміші на кількох вулицях використовуватимуть бішофіт. Ми не повинні зупинятися на місці, а повинні застосовувати різні технології, які би дозволяли створити комфортні умови на дорогах і тротуарах міста Вінниці, ну і, звичайно, менше здійснювати впливу на асфальтове покриття, в цілому там викиди в наші водні джерела. Вінницькі поліцейські врятували 20-річного самогубцю. Житель Шаргородського району через життєві негаразди намагався стрибнути з перил мосту. Близько 23-ї години патрульні помітили чоловіка, що сидить на перилах. Із ним зав'язали бесіду, намагалися переконати відмовитися від фатального кроку. На вмовляння юнак не реагував, нарікав на проблеми. Зрозумівши, що кожна хвилина може вартувати життя, поліцейські вирішили діяти. Згодом карета швидкої допомоги доправила чоловіка до медичного закладу. Першу автоматичну станцію муніципального велопрокату відкрили на проспекті Космонавтів. Всього у Вінниці їх 50. Для того, щоб скористатись послугою, потрібно завантажити на свій гаджет мобільний додаток та зареєструватися в системі. Самі ж байки антивандальні. Вони обладнані спеціальним замком, яким двоколісний кріпиться до станції. Перша година покатушок вартує 20 гривень, як і наступна. Третя і далі – 50. Оплата за прокат знімається автоматично із банківської картки. Також можна придбати абонемент на місяць чи сезон. Така послуга діятиме до перших холодів і снігопадів, тоді велики заберуть з вулиць. Поки що велопрокат працює в тестовому режимі.
Ну що ж, в тестовому режимі працює велопрокат, друзі. Всі, хто хоче цим скористатися, будь ласка, але не забувайте вдягатися. Тому що зараз погода вона така перемінлива. Зараз у нас на черзі буде рубрика «Будьте здорові». І чому сьогодні у нас актуально це все про попередження простудним захворюванням? Тому що ось я минулого тижня перехворів, тут щось лисичка вирішила прихворіти, мені здається. Тому давайте робити профілактику, давайте будемо здорові. За статистикою, пік захворюваності на застуду та грип припадає на пізню осінь і зиму. Водночас лікарі запевняють, холод тут ні до чого, адже віруси атакують нас цілий рік. Причина в іншому. Взимку ми проводимо більше часу в закритих приміщеннях, де скупчення вірусів більше, а от імунітет слабший. Дехто вважає, що застуда може перейти в грип. Насправді це два різних захворювання, та й провокують їх різні віруси. Проте найнебезпечніший міф, що грип та застуду можна лікувати антибіотиками. Ці ліки діють лише на бактерії, а грип – вірусне захворювання. Антибіотики можуть призначити в разі приєднання бактеріальної інфекції, наприклад, при ускладненні грипу пневмонією. Щоб уберегти себе і від одного, і від другого, слід дотримуватися простих правил. По-перше, мити руки. Віруси грипу живуть на твердих поверхнях аж до 2 днів, на одязі – 12 годин, а на руках – півгодини. Учені з Університету Аризони підрахували, що хворий співробітник всього за 4 години може наповнити кабінет вірусами. Тож слід частіше прибирати та рідше торкатись обличчя, аби віруси не потрапляли в дихальні шляхи. За словами вчених Єльського університету, варто більше спати. Науковці довели, що люди, які спали менше 7 годин, хворіли на застуду втричі частіше, адже брак сну послаблював роботу імунного гену. Щоб уберегти від недуги вашу дитину, захистіть її від сигаретного диму. Є дані, що через пасивне куріння діти не лише частіше хворіють на респіраторні хвороби, але й довше. Ми потурбувалися про вас, як змогли, хоча б на 1,5 хвилинки рубрики, але якісь поради для гарного самопочуття вам надали від щирого серця, друзі. Залишайтеся за світанком, дивіться нас кожного ранку, ви на себе будете чути цікаву і корисну інформацію. А ще ми будемо вас завжди намагатися розважати. Сьогодні, сподіваємося, свою місію Роман Гах і Каріна Чайковська виконали. Не тільки розважати, але зрозуміло, що мотивувати. Ми розпочнемо вас вже завтра, 7:00, адже у нас така буде мотиваційна тематика впродовж 4 днів. Поговоримо і про самооцінку, і підвищення, і про здоровий, і нездоровий егоїзм. Тому що, кажуть, здається, егоїзм – це погане слово. Ні, не завжди так. Отож, друзі, завтра 7:00 зустрінемося в цій студії, в цій же самій компанії. Наостанок, хочеться вам сьогодні поставити регі від просто таки найвідомішого культового співака Боба Марлі. Адже саме 8 жовтня свого часу 1980 року відбувся його останній концерт. Буквально через декілька місяців після цього концерту Боб, на жаль, покинув нашу землю. Але люди серед нас, поки живе їх творчість, поки ми згадуємо про них. Цінуйте себе, своїх рідних і близьких. Завтра побачимось. Пока!